всіх, хто зараз з нами, ви дивитесь новини. У Ланівцях перепоховали останки вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Рештки 41 воїна похоронили у шестидомовинах у братській могилі на околиці міста, де вони були захоронені раніше. Чин похорону провели архієпископи Української Православної Церкви Київського Патріархату Нестор і Української Автокефальної Церкви Тихон, а також священнослужителі всіх конфесій, крім Московського Патріархату, Злановецького району. Працівники Українського інституту національної пам'яті з'ясували, що загиблі родом із Південної України і належали до другого курення 10-го сірого полку Волинської групи армії УНР. У церкві в Ланівцях священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. Після панахиди у церкві люди урочистою ходою вирушили на місце перепоховання. Останки 41 воїна похоронять у шести гробах. Супроводжує дійство військовий оркестр. Домовини несуть військовослужбовці Нацгвардії. Працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєд розповів, що дізнатися імена розстріляних вояків другого курення 10-го сірого полку Волинської групи армії ОНР не вдалося. В червні 1919 року змогли здійснити наступ з території теперішньої Кременеччини на південний схід в напрямок до тодішнього Проскурова, до теперішнього міста Хмельницького. І в боях поблизу села Бурсуки на Тернопільщині ці хлопці потрапили до полону. Це сталося приблизно 11 червня 1919 року. Вони були доправлені сюди, до Ланівців, де утримувались буквально неподалік від цього місця, в клуні одного з місцевих мешканців, і були розстріляні 13 червня 1919 року, були скинуті до цієї поховальної ями. 78-річна жителька Ланівців Тамара Попенко знає про страту вояків УНР з розповідей батьків. Їх тримали в клуні, тут у нас сусідів. От. Потім їх виводили, але кругом було озброєні діти. От. І розстрілювали, хто впав живий, а хто ранений, не перебирали. І він каже, що от мої діди, батьки, баба з 91-го року, 891-го, то вона пам'ятає добре все. Каже, що кров фонтаном била. Люди боялися, хто прийде, то не мали права. Але бувало так, що проте приходили і бачили. Воїнів хоронять на місці їхньої страти. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, рештки 41 людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Про місце захоронення вони дізналися від місцевих жителів. Нам про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій Святослав Шеремет. У Тернополі відбулася репрезентація 10-го у нашій області і 15-го в Україні мандрівного фестивалю документальних фільмів DocuDays.ua. В арт-галереї «Бункермус» відбувся прес-показ фільму «Гірчиця у садах». Цьогорічний фестиваль приурочили 75-й річниці підписання Декларації прав людини. На Тернопільщині він триватиме з 11 жовтня до 10 грудня. Відбудеться 38 відкритих показів, з них 7 у Тернополі, а також понад 100 закритих для спеціально організованої глядацької аудиторії. Це інтерактивні перегляди у школах, університетах, трудових колективах і колоніях. Загалом покажуть 21 документальний фільм.
4 рекорди Тернополя встановили вчора біля Тернопільської центральної дитячої бібліотеки «Хоростківчани». Василь Шевчук продемонстрував відтискання з опорою на ножах і цвяхах, Віталій Дадерко відтискався від підлоги, опираючись на цвяхи, Аліна Дадерко проговорила скоромовку зі 120 слів за 31 секунду, і Андрій Балабух піднімав однією рукою дві гирі вагою 32 кілограми. Встановлення рекордів фіксував офіційний представник Книги рекордів Тернополя Леонід Бицюра. Як це було, бачила наша Анжела Шова. Біля будівлі центральної дитячої бібліотеки зібралися діти, щоб подивитися на встановлення рекордів. Аліні Дадерко 11. Вона першою пішла на встановлення рекорду з проговорювання скоромовки зі 120 слів, яку знайшла в інтернеті. Дівчинка готувалася півроку. Вірш проговорила за 31 секунду. Скажи, треба шукалася співати, співала, надкусила мову мервену, сказала, приспитали, то бачу, значить, що ти рибка, а тепер ти чинно бачу, набори рибка. Я готувалася і ночами, і днями, і годинами. Я приходила зі школи і готувалася. Я ввечері, коли лягала спати, тренувалася. Її брат, 13-річний Віталій Дадерко, встановив рекорд з максимального відтискання від підлоги на цвяхах. Він зробив 70 відтискань, хоча планував 80. Я не готувався. Ходив на тренування, віджимався по них. Кожного дня більше і більше. Так досяг цього. Мені просто цвях посунувся, і я вже не міг тримати, і він впав. Рекорд Андрія Балабуха – 4 піднімання двох гирі вагою 32 кілограми однією рукою в положенні одна на одній. Він розповів, досі такого ще ніхто не робив. Цей рекорд я такий пробував, бо я займався армліфтингом, армреслингом, в мене дуже розтягнута сила хвату. Такої вправи в Україні не роблять, роблять одною гирою так, двома гирами одну на другу не роблять взагалі такого. І я так собі вирішив, що я маю це зробити. Четвертий рекорд встановив Василь Шевчук, який 38 разів відтиснувся від підлоги з опорою рук на ножах та з опорою ніг на цвяхах. Все змагання таке переживає, що тут руки не таке. Ну так робив 50 разів вже робив. Щойно ми стали свідками встановлення 4 нових рекордів, які занесли до Книги рекордів Тернополя. 4 хоростківчан отримали сертифікати про свої здобутки. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі в ефірі.